Коли ви плануєте бути художником, ви купуєте художні матеріали, ви дивитесь відеоуроки, ви слухаєте інтерв'ю, ви стоїте на дорозі до професійного малювання. Але ви стоїте, ви не рухаєтесь. От для того, щоб рухатись, починайте бути професійним художником. Що значить професійним? Це значить, що ви можете задумати роботу, спланувати матеріали і строки і довести цю роботу до кінця. Професійний художник – це не обов'язково академічний рівень, це може бути ваш поточний рівень. Головне, що ви можете виконати завдання, що ви можете отримати передбачуваний результат. Починайте тренуватися потроху вже зараз. Як тренуватися? Станьте самі собі замовником і дивіться на себе з точки зору замовника. Я впевнена, що у вас в домі є стіна, на яку ну прямо проситься картина. Замовте її собі. Придумайте, що ви там хочете, яку тематику, який настрій, який розмір. Сформулюйте все це замовлення якомога чіткіше і, як художник, виконайте замовлення. Почніть з того, щоб зрозуміти і озвучити, скільки буде вартувати ваша робота, скільки часу вона у вас займе, які матеріали ви будете використовувати. Сплануйте роботу і виконайте її. А потім поверніться якби в точку зору замовника і зрозумійте, чи були ви класним спеціалістом, чи дотримали ви слова, чи зробили ви те, що обіцяли, чи зробили ви так, як ви, як замовник, очікували від себе, що ви зробите. Ідіть по дорозі до професійного малювання, не стійте на цьому шляху. А якщо ви сумніваєтесь в собі, сумніваєтесь в своїх знаннях, ідіть за посиланням в тому місці, де знаходиться посилання, і ви знайдете там мене, а я допоможу.